Українське – це модно та стильно, доведено молодими українськими дизайнерами. 8 червня у залі телерадіокомпанії «Поділля-Центр» відбувся фінал всеукраїнського конкурсу «Барви Поділля». Його 25-й рік поспіль влаштовує студентський будинок моделей Хмельницького національного університету. І саме це модне дійство збирає десятки молодих талантів з різних міст нашої країни, котрі лише починають своє сходження на модний Олімп. Творчі експерименти та оригінальний крій свої дебютні колекції демонструють молоді дизайнери-початківці. Допоки на сцені триває дефіле, за лаштунками кипить робота, чепуряться моделі, ледь стримують хвилювання молоді дизайнери. До свого дебюту готуються сестри Анастасія та Олександра. Над колекцією дівчата працювали спільно, кажуть, надихнуло шотландське народне вбрання. Дизайн, я конструктор технолог одягу. Вона створює щось, а я розробляю конструкції для того, щоб це викроїти і пошити. А ще ми разом. Є ідеї, є руки, можна творити. Да. Якщо дуже захотіти, можна зробити все, що завгодно. Майбутня дизайнерка Дарина приїхала з Харкова. Привезла колекцію з назвою «Шах і мат». Запевняє, над вбранням працювала кілька місяців та продумувала до найменших дрібниць. Так виглядає модель ладії. Вона, власне, з шапочкою. З оцією. Вся колекція виконана з трикотажу і надто дубльована. Вона майже дубова, я постаралася. У колекції є великий акцент на головні убори, які є на кожній моделі. Тобто це головний убор зі слона. На конкурс «Барви Поділля», котрий вже 25-й рік поспіль влаштовує студентський будинок моделей Хмельницького національного університету, привезли свої колекції майбутні дизайнери із Дніпропетровська, Харкова, Володимира Волинського, Києва, Тернополя, Херсона і, звісно ж, із Хмельницького. Усі учасники самі розробляли концепції вбрання та самі працювали над пошиттям. Саме такі конкурси, вони є підтримкою, вони дають дуже гарний старт дизайнерам, щоб вони повірили в свої сили, щоб їх замітили, щоб якось в майбутньому вони розвивали свої здібності. А ще, додають організатори, саме цей конкурс – чудова нагода показати свої творіння вже широкій аудиторії. Мабуть, ми єдиний конкурс, де студенти тут на рівних виступають і пробують свої крила творчі. Це спілкування між собою, подивитися, хто що, чим дихає, чим надихається, вірніше, що творить. Ми не конкуренти між собою, а великий творчий колектив. А ще цьогоріч до журі обрали випускників студентського будинку моделей, котрі ще самі кілька років тому були у якості конкурсантів, тож, напевне, знають, як це хвилюватись напередодні творчого дебюту. Завдяки тому, що це 25-й конкурс і в нас такий собі ювілейчик, ми запросили в першу чергу, це більшість нашого журі складає наші ж випускники минулих років, які так само були конкурсантами, так само їздили на конкурси, хвилювалися, знали, що це таке, який це важкий труд, який це хвилювання, яке це класне спілкування і знаходження в такому творчому середовищі. Тож це випускники студентського будинку моделей, ті, які різні роки брали участь у міжнародних, у всеукраїнських конкурсах. Хвилюються за лаштунками не лише моделі та дизайнери. Ось Дмитро наважився зробити пропозицію руки та серця своїй коханій прямісінько під час модного дефіле. Я сказала так, як би сказала кожна наречена. На 25-му конкурсі «Барви Поділля» дизайнери змагалися традиційно в кількох номінаціях. Зокрема, в номінації «Ансамбль» перемога дісталась Володимиру Сідлецькому за його роботу «Гомін осені». У номінації «Молода надія» визначили одразу по 2 третіх та 2 других місця. А ось першість здобули колектив авторів Харківського коледжу текстилю та дизайну за колекцію «Слобожанське джерело». Її створювали за мотивами українського народного костюму східних регіонів України. У номінації «Студенти» бронзу розділили Ярослава Гунда та Марія Митрофайло із Хмельницького національного університету за спільну роботу «Екоколорит». Срібло дісталось Ані Щербі теж із Хмельницького за її колекцію «Райська насолода», в якій вона використала техніку мокрого розпису. Так як студентські будні дуже занадто загружені, тому завжди хочеться якогось відпочинку, чогось легкого. І тому мене надихнуло на створення цієї колекції. Так як морська тематика, то переважає темно-сині, бірюзові відтінки.
а ось золото виборола Катерина Гела з Харківської академії дизайну та мистецтв за колекцію Women in Art. А ще цьогоріч визначили переможців за кращу фешн-фотографію та кращі аксесуари. Гран-прі ж фестивалю здобула Надія Зазуляк-Гладка із Хмельницького національного університету за колекцію Юкіхіто, яку, як розповідає сама дизайнерка, створювала на основі конструкції японського кімоно, поєднуючи його із сучасним кроєм. Університету це вже третя колекція. Насамперед ми повинні обрати джерело творчості, а потім вже це супроводжується багатьма ескізами, розробкою там ідеї, концепції, а потім вже підбір матеріалів, побудова конструкцій, розкрій і багато-багато примірок. Ще більше свіжих ідей чекатимемо від молодих модельєрів вже наступного року на барвах Поділля 2018.